No, Loci, затронули тему про Олинju, та най-вам розкажу jedan анекдот про Олинju. Значи, така сімейна пара позела в мире животnog, помните тако je bilo tako u sovjetskое vreme. Tamo kažu severna Olinja, Karibuna zove se ti Olinji. Pozela će ona na to televizor, kaže, joj pozeraj, kaže, je kao se ova Olinja morda strašna. No kaže, rohi taki krasni. To ću bi dumaj, pa kaže, znaješ šo, ti ti u mene urostu taki roje i u toho Olinja, ta tvoja morda bude strašniša. Оце і за Оленю дали, що бесіда про шапку, циганську шапку. Циганська то... Чисто магай. Або ти знаєш, в чому різниця між Санта-Клаусом, як у тебе шапка, і Дідом Морозом. Тепер хотіли Znate, čo vi možete doći? Santa Claus se hodit sami trezni. A Dід Мороз все П'яний То пів біде, да, но Дід Мороз жиє із Снігурочку, а Санта-Клаус із Оленю. Із Оленю, а Оленя звати Руді. Сесяк, на Новий рік теж попразнував один селянник та й каже, через третю сутку. Каже, я ся не розумію, люди добрі, я вже третій день лежу під ялинку, невже який подарок нікому не треба. Значить, не треба. Чувствується як подарок під йолку. Так є тільки праздник. Це так є жоно здання, які, знаєш, жоно ходять по паркові за подарки, та каже, мало такий, не зухабний анекдот, бо який вже є. Ходять віка, каже, одна друга, слухай, каже, мене вчора у парку і знасилували. То собі уявляєш? Йой, каже, друга, та що будеш робити? А що буду робити? Місяць піду. Маніяк, каже, ну, сексуальний, та такий не дух. Хочу повісти, тепер якраз кончилися праздники, ну то і діти взяли з подарками, а друге. І той перший день якраз пішли діти в садик. Ну і вертаться малий з садика, з'їдай ганяння, ти був чесний, то так був, і дуже. Берися в садик. Мало було, ну тако побідив вихователька. Ви також в садику тепер видіємо на дверях у садику оголошення. Каже, шановні батьки, празднуєте акуратно, празднуйте, думайте, що говорите, бо, каже, коли діти п'ють компот, то починають із тостів. Вони у життя входять, не учаться помалу. На новогодню ялинку приходить дитинка, хлопчик із садика, подерти таке, і всі в нього вид подерти. І каже, ну, няньку, Ваня, що ступив? Що це стало? Йой, няньку каже, наш було лише четверо в садику, ялинка була дуже широка, ми ходили кругом неї. Подерлися. Це такий анекдот теж такий, знаєте, син до війця підходить і каже, няню, у нас завтра скорочені батьківські збори. От каже, як то скорочені, щось я не понімав. А каже, такий дуже узкому крузі, то я й директорка. Ну, а тепер як треба на тепло вбирати, бо в студії, слава Богу, не прийшли. Є таке хлопці, ну, щоб ми затямили, між жонами, всяк між собою казкували, каже, хлопці, коли жона говорить, що дуже студено, то може наразі не треба обнімати, а може і треба нову шубу купити.